За 3 роки життя маленька чернівчанка Уляна Кельман ще не чула голосу власної матері. У дитини двобічна нейросенсорна глухота, і для повноцінного розвитку операцію їй треба зробити терміново. Час на збір коштів вичерпано. Продовження цієї історії знає Юлія Задорожняк. Жодного звуку. 3-річна Уляна може лише здогадуватися, про що їй говорить рідна мама. Дівчинка не чує, а тому не може повноцінно розвиватися. Я би хотіла, щоб моя дитина так само, як всі діти, чули. І, звичайно, хочеться, щоб дитина почула спів пташок, як собачка гавкає, як киця мяукає, як мама до неї звертається. Аби зібрати гроші на імплантат і подарувати дитині шанс на повноцінне життя, її сім'я продавала останнє, та грошей все одно не вистачало. Благодійна організація «Майбутнє України» на чолі з Мартою і Денисом Левченко опікується дівчинкою з 30 листопада 2015 року. Вони робили все, аби й інші доброчинці також почули молитви маленької Уляни. Цієї дитини є 2 шляхи. Або це буде шлях успішної, повноцінної, щасливої людини, людини, яка буде жити в соціумі, буде мати омріяну роботу, буде здоровою, щасливою дівчинкою, або це людина фактично каліка. Саму операцію, кохлеарну імплантацію для маленької Уляни проведуть безкоштовно. На імплантат потрібно було ще 200 тисяч гривень. Кожна копійка робила Уляночку на крок ближче до материнського голосу і звуків навколо. Проте сума збиралася повільно, а операцію треба було робити терміново. Всі сроки вже були порушені і надії майже не лишилося. Проте у вівторок, 17 лютого, львів'янка Ірина зголосилася закрити рахунок Уляни і врятувати чернівецьку дівчинку. Завдяки львів'янам, котрі мають небайдужі серця, і кожному, хто долучився до порятунку Уляни, операцію дитині зроблять вже найближчим часом, і вона нарешті почує. Мама тебе дуже-дуже любить. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.